фотографии уже пошли, копейки. Да, там, да. Давайте сюда, звідси. Іра, оце сюди може хтось сяде. Сюди, сюди, сюди. Оце документи, це у руку. Не секрет, що на цьому напрямку зараз Росія накопила якусь свою групировку та намагається вести наступальні дії Росії. Зв'язку з цим влада, щоб обезпечити цивільне населення, з'явила на обов'язкову операцію. Ділка було об'явлено обов'язкову евакуацію Куп'янського району, і ми бачимо, що кількість людей збільшилася. Люди виїжджають, і сім'ї з дітьми, і люди похилого віку виїжджають. Кількість збільшилася. Еще 5, еще 6, еще 7, последнее. Все, последнее, успокоение.